У перформансі взяло участь 200 танцюристів в історичних костюмах, які просто неба виконали старовинний танець «Минует». Такої кількості учасників було достатньо для встановлення нового рекорду України – наймасовіший танець в історичних костюмах, каже представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський. Цей захід у Кам'янці-Подільському, він є дуже унікальним в своїй суті, тому що отут просто перед нами люди на площі зробили те, що не робив ще ніхто в Україні. Із учасниками флешмобу, каже студент Іван Кременчук, займалися 6 хореографів. Особисто йому, говорить хлопець, старовинний танець видався легким у виконанні, бо він займається хореографією. Решті довелося довше працювати на репетиціях. Танець «Минует» для кожного є особливим. Комусь він дається легше, комусь довше. Особисто мені, так як я раніше танцював, він дався дуже легко. Ідею провести танцювальний флешмоб продукувала команда Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради. Директор департаменту Альона Кузема каже, упродовж 10 років кам'янчани встановлюють рекорди України на відкритті туристичних сезонів. І кожного року відповідальні за організацію заходів вигадують нову концепцію сезону та ідею для встановлення рекорду. Оскільки розуміємо, що вже місць вільних в готелі немає, що сьогодні в Кам'янці-Подільському десь до 3000 туристів, до 3000 відвідувачів. Альона Козема каже, на оголошені в соцмережах флешмоби кожного року приїжджають щонайменше 3000 туристів. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.